Доброго ранку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У новому вузі ветерани антитерористичної операції та члени їх сімей зібрались на мітинг. Півсотні людей вимагали у міського голови прискорити вирішення питань, пов'язаних з наданням житла, а також будівництві пам'ятника героям Небесної Сотні. У цьому будинку житлова площа 38 квадратних метрів. В ньому мешкає 8 людей. Найменший Тимофій показує, де сплять його братики і сестричка. Всі в одній кімнаті. Я тут, а тут Юсик, а тут Тань, а тут Даня, а тут Рома. В чій кроваті Рома спить. Тімочка, а чия це кімната, синок? Дєцька. Найстарший з дітей багатодітної родини – 26-літній Станіслав Гончаренко. Він – ветеран АТО, пішов на фронт у першу хвилю мобілізації. Там отримав контузію. Зараз хлопець працює вантажником в торгівельній мережі, допомагає батькам, молодшим дітям. Має і власну родину. Вже 5 років вони очікують від держави якесь житло. Поки нічого, крім пустих обіцянок. Що ви хочете? Щоб чага здвинулася. За мною хлопці стоять і всі питають, що ж то. Дають тобі там, дають. Там же ще ми. Ну, поки не звигається. А це Інна, дружина Станіслава. Вона інвалід дитинства. Змалечку оперує ноги. Зараз 23-річна дівчинка прикута до ліжка апаратом Єлізарова після чергової операції. Прогнози лікарів, каже, невтішні. Кажуть, якщо цей апарат не допоможе і всякі лікарства, то тоді прийдеться тільки ампутувати, бо... Ви виділили матеріальну допомогу цій родині? Так, виділена, да, матеріальна допомога в розмірі 3000 гривень. Згідно вже перерахували, комісії. Бо мені не дзвонилися, ще не сказали, що вони зараз отримали кошти. До бухгалтерії, я думаю, що там ті кошти вже повинні бути. Інна говорить, їх не отримали. До того ж, сім'я Станіслава Гончаренка перша в черзі на поліпшення житлових умов. Але ніяких пільг, як ветеран АТО Станіслав, відколи повернувся зі сходу, не отримував. Так само, як і інші учасники бойових дій, які живуть у Новому Бузі. Півсотні людей прийшли під міську раду пікетувати. Надання житла особам, які перебувають в черзі на обліку на отримання житла в міській раді. Надання матеріальної допомоги на лікування та ремонт житла учасникам бойових дій та членам їх сімей щорічно визначеної суми. Забезпечення твердим паливом. Компенсація вартості проїзду учасникам бойових дій в сумі 110 гривень в місяць, так як це було прийнято по території Миколаївської області. Чому за всі ці роки не вирішили питання жодної сімей, що стоять на квартирному обліку, мер каже, фінансували інше. Ми визначали різні варіанти, тому в тому числі тут прозвучало, що і колишні гуртожитки, які сьогодні не використовуються, теж передбачити для житла. От підняли, да, дійсно, Міністерство агропромислового комплексу володіє таким майном, але там дуже проблематично його отримати. Це п'ятиповерхова будівля, яка можливо було використати для придбання і облаштування житла учасника АТО. Але тоді виникло питання серед самих учасників, що, наприклад, ну, я хочу саме будинок, хтось хоче квартиру. І оця різнобарвність самих і емоційність, вона привела до того, що ми не визначились конкретикою. Інна Гончаренко говорить інше. Її родина визначилась. Багато ми обійшли. Ми варіантів 10 так підібрали. Ну, ми дзвонили йому, він каже, вибирайте. Ми вибирали з Георгіївною, ми ходили, дивились житло. Ну, є варіанти, вже готові, ну, обіцянки, і крім них нічого. В Новому Бузі три ветеранські спілки учасників АТО. Вони підписали меморандум про співпрацю, аби вирішити проблему житлом. Ветерани вимагають надати нерухомість до 1 червня 2019 року першим 5 сім'ям з черги. Всього в ній 47 родин. Домовились з міським головою про робочу зустріч 22 квітня. На ній працюватимуть представники ветеранів АТО, голови громадських організацій. Всі ці терміни можливо посунути з приводу вирішення питання. У нас близько 400 сімей стоять на квартирному обліку, в тому числі 44 – це учасники АТО. З натовпу викрикують, нещодавно мільйонним коштом відремонтували будівлю міськради. Дійсно, з 2016 року на ремонт витратили 2 мільйони. Про це свідчать закупівлі з Прозоро, де на вікна витрачають 95 тисяч, а послуги з ремонту системи опалення протягом року замовляють двічі, витрачаючи понад 120 тисяч гривень. Прописаний і жив в Новому Бузі.
Прописаний я жив в Новому Бузі, і я звертався до міського голови, щоб з його допомогою будинку, в якому я мешкав, там дах просто-напросто провалився, замінити його тим шифером. Я звертався, коли перекривали дах міськради, за непотрібним шифером, але мені відмовили, і шифер в задовільному стані пішов нужденним. Грошей немає і на дрова для ветеранів АТО. Сергій Гулько – один з мітингуючих. Йому 57 років, він 44-й в черзі. Каже, максимальна допомога від міськради, яку він отримав за весь час, відколи повернувся з окупованих територій – 300 гривень. Ну, це блок сигарет, звісно, виходить. Такої сильної, ну, це, що тільки дають до 9 мая там, допомоги. А так, щоб тут у нас збирав, нас розмовляли з нами, що то нам предлагали, що то робили. Такого немає відношення. Я вважаю, що відношення до атовців не сильне взагалі. Аби повноцінно реалізовувати соціальні пільги, ветерани АТО пропонують розробити та затвердити програму «Турбота» на найближчі 10 років. Катерина Балієва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому випуск новин завершено. Більшу інформацію дізнаєтесь у нашому наступному ефірі о 8:30. А зараз про останні новини культурного життя Миколаєва вам розкажуть Ірина Федоровська та Олена Клепа у програмі «Новий день».